Муховиков. Ні, це не Муховиков, пробиває Паперечко. РФК Миколаїв виходить вперед 1-0. Андрій Ковальов забиває. Ну, во-первых, здорово Андрей пробил. Вратарь сначала дотянулся, переправил мяч чуть-чуть в перекладину, а потом этот мяч от перекладины предательски, еще и, по-моему, от спины вратаря гостей, опустился в ближний угол. И начали получаться комбинации, начал получаться играть в одно касание. Особенно, вот посмотрите сейчас вновь, Дмитрий Кошелюк на правом фланге. Есть возможность у него для того, чтобы развивать эту атаку. Там они здорово с Андреем Ковалевым и Муховиковым постоянно обыгрываются. Вот сейчас подтверждение наших слов. Может быть опасный момент. На дальнюю штангу Ковалев. Удар! И... гол! 2-0! МФК Миколаїв забиває другий м'яч у ворота ПФК Суми. Компенсований час до першого тайму. Валерій Рогозинський. Гол роздягальню зараз дуже вчасно забиває Валерій Рогозинський. Ну, зараз тісно відмічаємо те, що поборовся до кінця і дякуємо, мабуть, вперше чи вдруге, все ж таки друге в цьому сезоні, ми дякуємо Миколаївському газону за те, що він такий от у нас. Возможно, хтось подустане ближе к концу поєдинку, але поки футбол смотриться в виконанні нашої команди. Періодичні моменти створюють. Ковальов. Ковальов, можна перевести на правий, це робить Андрій Кошелюк. Обіграє опонента Кошелюк з лівої, пробиває Дмитро, 3-0! Дмитро Кошелюк робить рахунок 3-0 на користь своєї команди. А як увидів Андрій Ковальов Кошелюка зараз? Він почув наші підказки з вами, Сергію. Напрошувалась ця передача на Кошелюка, на фланг. Кошелюк все зробив правильно, І Ковальов, ну а далі Дмитро обіграв свого опонента на фланзі. Ну, але 3-0 доволі комфортно. Перевага Рогозинський. Помилився тут його опонент. Рогозинський. Прострільна. 4-0! Рогозинський віддає голю у передачу. Ну що в нас? Олександр Лакуста забиває, якщо не помиляюся. Так, Сергію? А по-моєму, Антон Муховіков. У будь-якому випадку четвертий м'яч заслітає ворота ПФК Суми. Вітаємо миколаївців з таким от швидким дуплетом від наших футболістів.